Кава – це напій, без якого не уявляють свій ранок тисячі людей. Його є безліч видів. Каву люблять настільки, що виділили їй ціле свято – Міжнародний день кави. Чашечка цього напою зовсім не містить калорій. Цікаво, що щодня у світі випивають близько 4 мільйонів чашок кави. Сьогодні, так як день кави, це другий день свята в Закарпатті, тому що я вважаю, ну і взагалі по статистиці, мукачівці, закарпатці – це взагалі люди, які без кави, ну, напевно, не можуть прожити ні одного дня в своєму житті, ну, як би це не було. А взагалі, закарпатці полюбляють міцну каву – це робуста. Але якщо брати просто робусту, то вона не настільки смачна, як арабіка, тому робляться суміші. Наприклад, 80 на 20 – це є ідеальне поєднання. Ну, 80 арабіки, 20 робусти – це ідеальне поєднання кави, яке, в принципі, буде до вподоби, ну, кожному, я так думаю. Мукачівці не уявляють своє життя без цього напою та розповіли, з чим полюбляють його смакувати та яку каву п'ють. Ой, кофі… Не то, что люблю, кофе помогает утром, наверное, проснуться. Вот. Ну и, конечно же, каждый день начинается, можно сказать, с кофе. С чем люблю пить кофе? Ой, с хорошим настроением. Тільки саму каву, без цукру. Тоді вона саме смачна. Не плутаємо смаки. Люблю капучино. З тарталеткою якоюсь. Хтось обирає еспресо, інші полюбляють капучино чи лати. Вирізняють і різні сорти цього бадьорюючого напою. Розповідати, коли, в який саме час люди п'ють каву, то міцна кава, такі як еспресо, рістретто, люди п'ють зранку. Можна навіть спостерігати, коли проходите повз кав'ярні, повну посадку людей, ну, всіх кав'ярнях, в принципі, зранку. Після обіду це вже може бути лате, капучино, тобто такі більш легкі кави з молоком. Пані Юлія розповіла секрет, як знайти свою ідеальну каву. Ну, це треба, напевно, куштувати, експериментувати. Деякі люди люблять класику, тобто там без домішок, без молока, без нічого. Це, напевно, чоловіки більше. Жінки люблять сиропами, з різними додатками, з шоколадом, з карамеллю. Є зараз, в 21 столітті, дуже багато кількість напоїв, які, в принципі, схожі між собою, але все рівно, якщо куштувати їх окремо, то вони зовсім різні і кожен, ну, це просто треба експериментувати, я вважаю. Кава має у собі безліч корисних та поживних властивостей. Запобігає виникненню серцево-судинних захворювань, зменшує ризик раку печінки та хвороби Паркінсона. Зараз є прихильники кави, які за, і є які проти кави, тобто є дуже багато теорій. Я притримуюся тої теорії, що все-таки кава в міру є корисною. Про цей напій можна говорити багато, але найкраще це робити за чашечкою смачної кави.